Всім доброго дня. Продовжуємо огляд тюльпанчиків, продовжуємо зріст тюльпанів. Сьогодні 28 лютого. Так, завершуємо зріст тюльпана Хані Ван дер Мос. Ось такий він красавчик, гарний, рівненький. Бутон гарний, дуже гарний, подобається цей сорт. Зріс тюльпана Лех Валеса почали, також шикарний тюльпан, такий ярко-рожево-коралевий з молочною каймою, чудовий, гарний тюльпанчик. Трішечки на сонечки він привідкривається, сьогодні сонячні дні, в останній час, і ось так він трішки привідкривається, не встигла раніше прийти, але він дуже чудовий, гарний, дивіться, яка краса. Дуже гарний тюльпанчик, такий чарівний, чарівний тюльпан, подобається мені такий колір, гарнюня. Так, Сісі також набирає свій яркий такий рожевий колір, вона така як димчата, ось такий колір, рожевий, полюбляють молодь такий сорт. Високий бокал, висока ніжка, товста ніжка, гарний тюльпанчик, як завжди Сісі, красунечка, тут такий Азон, такий темно-бузкового кольору, також красунечка, ось такі в мене сорта, сьогодні будемо різати дуже багато, ну і Малайзія, також є Малайзія, такий ніжно-лімонний колір. Так, ось разом вони дуже чудово себе почувають. Така гармонійна композиція з бузкового і з цього такого лімонний колір. Ось така красунечка. Ось такий тюльпанчик. Зрізали цей. Тут 25 штучок. Дуже гарно, ефектно виглядають вони в букеті.